17414 світлових об'єктів, 55 світлофорів, 15 електронних табло. І це ще далеко не все, що перебуває на балансі комунального підприємства «Івано-Франківськ міськ світло». 9 болгарів, 46 світлодіодних арок, 2188 ялинкових гірлянд, одна штучна центральна новорічна ялинка, три штучних новорічних ялинки восьмиметрових, два комплекти новорічної ілюмінації, годинник на ратуші, державний прапор на вічовому майдані, 188 шаф управління зовнішнім освітленням, 5973 опори та 664 кілометри кабельних мереж. Директор підприємства Віктор Шутка каже, головне завдання – це дбати, аби все, що є на балансі, було у порядку і місто було забезпечено освітленням. Ще одним із напрямків, які входять в обслуговування нашого підприємства, є святкова ілюмінація міста. Я думаю, що кожен міг відзначити, побачити, і скоро цей період знову наступить, коли ми будемо встановлювати ілюмінацію і готуватися до новорічно-різдвяних свят. Також підприємство стежить і за освітленням сіл, які нещодавно приєдналися до Франківської громади, де потрібно здійснюється заміна ламп. Ольга Гриць, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «Раї».